Бажаю здоров'я. Вчора росіяни вкотре довели, ким вони є насправді. Жалюгідними терористами. Ці нелюди відкрили вогонь в спини тим, хто долав наслідки катастрофи, допомагав людям повернутися до нормального життя. У мікрорайоні Острів російська армія прицільним ударом вбила 25-річного рятувальника, ще 8 працівників ДСНС поранені. Співчуття рідним та вічна пам'ять загиблого ліквідатору катастрофи на Каховської ГЕС, скорішого одужання пораненим. Щодо оперативної ситуації в регіоні. Середній рівень води в області становить 56 см. Вода вже відступила від 32 населених пунктів Херсонщини. Підтопленими залишаються Херсон, Новогреднєва та Благодатівка. Там під водою 595 будинків. Вибухотехніки вже обстежили майже 420 гектар території. Учора енергетики відновили роботу двох трансформаторних підстанцій у Херсоні і під'єднали 432 абонента. По області заживили нарешті останній населений пункт, що залишався без світла через підтоплення – Микільське. Ситуація там дійсно була складна, але завдячуючи невтомній праці фахівців Хмельницькобленерго та Херсонобленерго, село під'єднали до мережі. Сьогодні енергетики продовжать повертати світло в оселі місцевих жителів. Вчора вдалося ще відновити водопостачання у селі Інгулець, яке було припинено через підтоплення населення пункту. Фахівці промили мережу та направили зразки для лабораторного дослідження. Поки не отримуємо підтвердження, що вода безпечна, її можна використовувати тільки як технічно. Комунальні служби та рятувальники вчора відкачали 290 тонн води з 223 будинків та підвалів. З початку ліквідації надзвичайної ситуації понад 156 тисяч тонн води прибрали з 795 осель. У Херсонському мікрорайоні «Корабель» триває прибирання прибудинкової території, доріг, об'єктів соціальної сфери. Тільки минулої доби приведено до ладу понад 41 тисячу квадратних метрів. Комунальники вивезли понад 124 тонни сміття. З Дарівської та Білозерської громади вивезли понад 127 кубометрів сміття. У Тягинській громаді спеціалісти склали 4 акти щодо пошкодженого майна, а також відкачали воду з 3 будинків. Про відновлення Херсонщини говорив вчора з нашими надійними американськими друзями, бізнесменом та меценатом Говардом Баффетом і головою та засновою GM Майклом Капоні. Передусім йшлось про підтримку аграріїв, гуманітарне розмінування, допомогу правоохоронцям, а також залучення інвестицій до регіону. Дякую кожному та кожній, хто зараз бореться і долає наслідки великої води. Всебічно підтримую Херсонщину і її нескорених жителів. Слава Україні!